Я пробую, експериментую, намагаюся якось. Що стосується якихось тем, то я навіть сама собі не знаю, як це пояснити. Тобто це абсолютно спонтанно. Тобто можна сказати, що це не концептуальне мистецтво, тому що концептуальне мистецтво – це коли вибудовується концепція, а під концепцією щось робиться. А коли ти працюєш на такому натхненні, на підсвідомості, то воно вже потім, коли ти все виставляєш, для цього потрібні виставки, щоб якось відсторонено подивитися на те, що ти робив, і якось навіть самому собі усвідомити, от, що ти, куди йдеш, яким чином, тому що ну, от, мені подобається те, потім я кидаюся трошки в інший, щоб якийсь вималювався свій вже стиль цьому, то потрібно, я думаю, що ще працювати, але я думаю, що я вже на шляху до цього. Цей стиль живопису називається авангард, що у перекладі з французької означає передовий загін, тобто попереду, у перших лавах. Авангардна течія відкриває свій аналітичний спосіб проникнення у сутність речей та явищ. Твори відбивають всю збентеженість, сум'яття і невпорядкованість часу, пристрасні пошуки духовної опори людини. Український авангард у живописі вирізняється колористичним багатством, символізмом чергувань кутів і овалів. Авангардисти прагнуть затвердити і абсолютизувати знайдені ними самими форми і способи, засоби художнього вираження, арт-презентації. Искусство вещи, в общем-то, не обязательно сопряженное с человеком, который его нарисовал. Да, оно, конечно же, каждый человек создает нечто из себя, да, получается, но когда он уже это создал, то это уже некая отдельная часть, которая вполне может существовать и сама по себе. Тетяна Зубова, графік, народилася в Москві, закінчила історичний факультет МДУ, займається веб-дизайном. Ну, как ребенок, который вот, был частью матери, да, и отца, а потом опа, и он становится, знаете, самостоятельным человеком, который, в общем, может делать все, что ему захочется. Искусство в моей жизни достаточно такой, не то чтобы сложный вопрос, а просто он как-то звучит очень грозно и громко. По большому счету, это какая-то очень органичная часть меня, и пытаюсь передать те состояния, которых мне либо хотелось бы достичь, либо хотелось бы пережить, либо которые сейчас преобладают во мне, я рисую. Вот, собственно, это и есть, наверное, некий стержень творчества, который можно попробовать понаблюдать. Сучасне мистецтво можна зрозуміти і оцінити, якщо не ставити предметні запитання, подобається це мені чи ні, або який вигляд це має. Краще запитати самого себе, чи подобається мені та ідея, яку художник хоче виразити. Бо сучасне мистецтво потребує нового розуміння, нового світогляду, щирості і неопередженості в оцінці роботи художника. Іскусство річ достатньо тонка, але і розтяжима. Інна Мусієнко – член Спілки художників України. Працює у різноманітних техніках – графіки, батику і живопису. Іскусство – річ не стаціонарна, як шкаф. Це, скоріше, такий м'який світер, який можна надіти на худу і на повну фігуру. Тобто, іскусство сучасне, воно аморфне, воно движеться, витаскує свої усики, як улітка, пробує себе вліво, вправо. Так как художник, он в жизни движется совершенно непредсказуемым путем. То как маятник, то по спирали, то как улитка, то вихря какого-то потока на осеннем листе, оторвавшемся от сверхушки, то поля вниз. В общем, хотелось как-то создать такой информационный свежий поток
искусство, которое засосет зрителя в себя, как торнадо, и зрителю будет здесь интересно, потому что понять искусство, ну, можно, наверное, в этом для кого-то есть смысл, но основной смысл чувствовать искусство. Поэтому на уровне нравится, не нравится, это, наверное, самый такой простой и чистый, в чистоте подход к искусству. Так как, например, вы не спросите же у портнихи, там, у тебя 8 или 12 выточек, вам все равно. Главное, что платье классное сидит на фигуре. Так и работа. Вот вы смотрите на нее, не понимаете почему, но она классная, вам она нравится, она ваша, вам хочется на нее смотреть, видеть каждый день, например. Тогда это ваш автор, если вы такое чувствуете к этой работе. Інна Мусієнко представляє на виставці нові роботи у стилю батику. Розпис на шовку – один з найстаріших видів ремесел. Має свою технологію забарвлення і прикрашення тканини. І певну кольорову гармонію, вільну вібрацію світла і ліній. Полгода я готувалась к этой выставке, как и остальные художники. И хотелось сделать работы свежие, новые, в новом ключе, в новом понимании мира, потому что время идет, и каждый человек движется там из пункта А в Б, В, Г и так далее, где закончится Я, начнется опять А, все циклично. Хотелось принести что-то новое, свежее, как глоток свежего воздуха, как свежий поток воздуха через открытую балконную дверь, там, морозным утром. Хотелось чего-то вовлечь в свой поток понимания мира людей, которые не причастны к искусству, но хотели бы с ним познакомиться, а может даже подружиться. Одна із течій авангардного мистецтва – абстракціонізм, виник на початку ХХ століття. Основа абстрактного мистецтва – ірраціоналізм, відхід від ілюзорно-предметного зображення, абсолютизація чистого враження та самовираження художника засобами геометричних фігур, ліній та кольорових плям. Не треба розуміти. Пікассо говорив, всі намагаються зрозуміти мої картини. Не треба, розуміти. Олексій Рубанов – живописець, член спілки художників України, учасник міжнародних виставок сучасного мистецтва у Китаї і Туреччині. Ви не намагайтесь зрозуміти дерево, цвіток, все. А по поводу стилю, да, зараз многоязычие таке. Стиль – це язик. Тобто, різні язики, їх треба вивчати. Ну, опять возвращаюсь к понятию. Хоча б вивчати язик. Тогда может быть, но не факт. Человек, ну, пересечный, может понять. И, кстати, вся выставка, где-то концептуальные объекты, на то и направлены, где-то, чтобы подвинуть зрителя к восприятию, воспринимать, чувствовать, научиться. Даже, может быть, ну, отключить мозг, который все время пытается искать что-то, объяснить, понять. А научиться просто чувствовать. Как музыку мы слушаем, да? Мы же не пытаемся понять, ага, вот нота до, там, инструмент такой-то сейчас. Само занятие живописью, вообще искусством, или это музыкантом делает музыку, там, или кино какое-то, высокое кино, не сериал для денег. То есть в каждом искусстве есть такая ниша для денег, или на моду, или просто это чистое искусство. Искусство ради искусства, можно даже так сказать. Це інсталяція. Останнім часом цей стиль сучасного мистецтва можна побачити у модних виставкових салонах і провідних галереях світу. Інсталяція у перекладі з англійської означає розміщення, монтаж.
Це візуальне мистецтво, де художник створює об'ємну композицію або тривимірне середовище у певному просторі, використовуючи не тільки свої роботи, а й предмети індустріального виробництва. Це теж напрямок сучасного мистецтва. От людина може не вміти малювати, але якщо вона креативно творче мислить, то вона може зробити якийсь арт-об'єкт цікавий. А якщо це художники, люди творчі, то вони можуть зробити арт-об'єкт з усім, що там лежить під ногами. Живопись – це вже архаїка, вона вже устаріла. Зараз в сучасному мистецтві, да, широко шагають інсталяції. Будь-який предмет може в нашому світі, не тільки в галереї. За пределами галереи все искусство. То есть вот к этому подвинуть больше зрителя, чтобы он даже в любом, даже увидел красоту. Поэтому в свое время, еще в 17 году, из мира быта был принесен предмет в мир эстетики. То есть обычный предмет, там лопата, унитаз. Марсель Дюшан выставил унитаз, писсуар. Ну, писал, все. Пикассо упал в депрессию. Он понял, что это большой перелом, очень важный перелом. Ну, кто-то смеялся, там это такое, но это был действительно перелом, очень мощный. Наверное, неправильно рассказывать то, о чем ты думаешь, может быть, даже ты и не хочешь об этом говорить. Олег Філіпас, бизнесмен, підтримує художників і пробує себе в інсталяції. Поэтому хотелось бы оставить максимальное большее количество интриг, потому что то, что здесь сделано, ну, в принципе, родилось от идеи, но каждая деталь там дорабатывалась как составляющая истории, да? То есть постепенно что-то прибавлялось. Хотелось бы, чтобы зритель посмотрел, изучил и все. Такое, конечно же, очень наглое желание. Пускай будут такие мои желания. А в принципе это ответ очень простой. В одной руке вы увидите одно событие, в другой посмотрите другое событие. Если вы возьмете ручку, карандаш или лист бумаги, да, и прочертите какие-то геометрические фигуры, то вы там увидите возможные продолжения этой истории. А каждый уже для себя, потому что это часть моей жизни, да, может быть и так, наверное. А каждый для себя нарисует, был ли он в этой ситуации или нет, и вообще касается она его, и насколько оно ему интересно. Сучасне мистецтво народжується і змінюється плином епох, культур і світоглядів митців. І сприйняття його потребує глядача освіченого і відкритого для розуміння і самого автора, і його ідеї. Можно.